Я ще хотів запитатися, ну, як людина, яка дуже уважно стежить за різного роду меседжами від наших партнерів, наших союзників. От буквально цього тижня два таких, якщо не помиляюсь, репортаж телеканалу CBS з 101-ї повітря-десантної бригади, яка знаходиться зараз у Румунії на кордоні з Україною. По суті, це найближча точка, ну, найближчий кордон НАТО до безпосередніх бойових дій. Це перше, де було сказано, що ця бригада готова воювати. Ну, там журналіст сказав, що вона готується до бою з Росією, але тим не менше, він побував у розташуванні цієї бригади, і це точно там з серйозних дозволів було. Ну, і потім з'явилася інформація від командування авіаносця Джордж Буш про те, що вони також готові вступити у бій з Російською Федерацією. Два таких дуже серйозних меседжа. Про що вони можуть говорити і як, на ваш погляд, їх сприймуть чи вже сприйняли у Росії? Я думаю, перше, що вони, про що вони говорять, що завдяки українській армії, українському суспільству Путіна перестали боятися. А для людини, яка жила з цими страхами, мені здається, що сенс життя Путіна був оце лякати когось, оце він такий великий агент КДБ, такий собі, я не знаю, хто він там, Штірліц, Джеймс Бонд, хто він, не знаю, в його уяві, якого всі бояться з холодними очима, холодними серцем і так далі, як він все може. А виявилося, що він просто старий ідіот, вибачте за слово, і просто, ну, реальний ідіот. І весь світ це зрозумів. І так, звичайно, у цього ідіота є ядерна зброя, що робить його небезпечним. Цього ідіота є величезна країна, що робить його небезпечним. Так, в нього ця його зброя виявилась далеко не такою сильною, але її в нього багато. Все це робить його небезпечним. Але не більше того, вже він ніякий не володар світу, як він себе відчував. Може, хай там для кого, як він там собі думав, може, він і зло там для когось, але ж це таке зло, знаєте, прямо такого масштабу, ну, не знаю, вселенського. А ні, він просто виявився маленький, такий брутальний злочинець, який від своєї безкарності розійшовся, втратив береги, і просто його понесло аж до того, до чого донесло. Тому цей страх Путіна, він зник в світі. Його ні, не бояться більше. І це каже США, і не тільки США. Це видно по всіх. Оце, де його ця промова в Валдаї, раніше чекали, згадайте, як чекали промови Путіна, що він там скаже, що він мав на увазі, а що... А тепер ні. Всім просто очевидно, ну, що, ну, те саме буде там перемувати, ці свої ідіотські історії розповідати. Реально такий сидить дід на завалінці і щось там розповідає, якісь байки. Тому я думаю, що це перше свідчення. Якраз американські зараз військові це ще черговий раз демонструють. Тут я єдине, що скажу, не треба себе обнадіювати, думати, що це свідчення того, що хтось вступить в цю війну і за нас зробить справу. На жаль, я думаю, що це не є реальним. І нещодавно вийшла дуже крута стаття в «Нью-Йоркері». Думаю, що ви читали, хто не читав, запрошую всіх почитати. Про те, як готувалася до цієї війни Україна. Там дуже є цікаві речі, в тому числі такі інсайди, про те, що наші там військові, Залужний, не розкривали свої плани американцям. І, можливо, одна з причин, чому, що вони навіть не хотіли, щоб американці розкрили нашому політичному керівництву, що наскільки наші військові готуються. Тому що ж наше політичне керівництво казало, що нічого не буде, ніхто не нападе. Ну, там дуже багато цікавих речей є. І я всім раджу цей матеріал прочитати. І в тому числі якраз там мова йде і про те, от що Байден, які він поставив цілі перед Сполученими Штатами Америки в цій війні. І цих цілей три. І перша, ну там вона, до речі, там третьою згадана, але для нас вона перша, що Україна не має програти. І це дуже для нас важливо. Друге, що США не мають вступити в пряму війну з Росією. Третє, що США не може допустити, щоб війна перейшла на територію НАТО. Ну, друге і третє дуже пов'язані. Тож, я думаю, що і сьогодні прямого боєзіткнення Росії і США, ну, тільки якщо в випадку, що Путін зовсім з'їде з глузду і таки потягнеться до ядерної кнопки, в іншому випадку, це, друзі, на жаль, це вже наша з вами доля зупиняти це зло. Так склалося історично. Тут Байден ні до чого, так, от наша історія і географічне розташування, на жаль, продиктували цю долю.
Ну, але зате ми маємо підтримку сьогодні реально всього світу, і в нас є шанс нарешті, на що я дуже сподіваюся, перемогти це зло вже в остаточне. Тобто не так, що через 10-20 років це все повернеться, і далі ще нашим дітям доведеться з цим розбиратися, а все-таки перемогти так, щоб це вже ніколи не повернулося.